Вітаю на годиннику 19:00. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Ми розкажемо про головні події суботи, 10 серпня, зокрема про таке. Палац Бандінеллі на площі Ринок 2 знову потребує реставрації. Ця волога, вона однозначно впливає на стан будинку, але щодо фасаду, то тут однозначно порушена технологія щодо виконання реставраційних робіт. У Львові вдруге відбулася гонка з перешкодами Race Nation. На площі Ринок триває фестиваль українського танцю. Там виступають колективи з Канади, Бразилії та України. Всі люди українські танці. Ми так великі енерджі. Палац Бандінеллі, що на площі Ринок 2, знову потребує реставрації. Про це повідомив львівський історик Іван Сварник. Будинок звели наприкінці 16 століття. У 17 столітті його купив італієць Роберто Бандінеллі і започаткував тут класичну пошту європейського зразка. Саме за ім'ям купця будинок називають і тепер. Будівлю, яка довгий час була в аварійному стані, відновили і урочисто відкрили відреставровану у грудні 2005 року. Зараз, через 14 років, фасад починає руйнуватися. Чому, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Ось так зараз виглядає фасад палацу Бандінеллі. На такий стан будівлі звернув увагу історик Іван Сварник. Ми бачимо зараз по низу цього будинку, що цокольний поверх і підземні приміщення, вони зазнають впливу вологості. Бачите, зелений колір, це означає мох, це означає, що там підземні води підтягаються по стінах і гідроізоляція не дала ефекту. Чому лущиться, це мені складно пояснити, це треба фахівців-реставраторів питати. Тому що, в принципі, застосовувалися сумісні матеріали. Зараз у цій будівлі є два орендарі. Це «Укрпошта», яка займає перший поверх, і решту приміщення – Львівський історичний музей. Його директор Роман Чмалик розповідає, проблема є з підвальними приміщеннями, які підтоплює. Є проблема з водовідведенням. Це просто порушене є водовідведення, або, скажімо, воно було не до кінця добре зроблено, це водовідведення. Є певні, скажімо, точки чи певні рівні, де може при великих зливах може збиратися вода. Але ці приміщення не використовуються. Доцент кафедри реставрації Академії мистецтв Юрій Островський каже, що елементи на будівлі Бандінеллі відшаровуються через проблеми з гідроізоляцією будівлі. Це проблема у всьому Львові, всіх будинках Львова, особливо район Ринку і Старого міста. Бо дуже є багато технічної води, ну, тече з каналізації, з труб, з водотягів, зі всього. І фундаменти є в центрі в Ринку, особливо ця північна, Вірменська вулиця, є дуже-дуже фундаменти замочені. Зараз відсловуються оці реконструктивні елементи, які були накладені і доліт. Їх можна було б робити інакше тоді, але не було видно коштів. Проблема з гідроізоляцією і з підтопленням в цьому будинку є особлива. Ця волога, вона однозначно впливає на стан будинку, але щодо фасаду, то тут однозначно порушена технологія щодо виконання реставраційних робіт. Начальниця міського управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко каже, про проблеми з руйнацією фасаду знає. Проте цьогоріч реставраційні роботи на цій будівлі не передбачено. Можливо, наступного року якісь консерваційні заходи можна буде планувати. Мені давно відомо про проблеми з цим об'єктом і дійсно вони прогресують. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Роман Гудь. Новини на Суспільному. Львів. У Львові вдруге відбулася гонка з перешкодами Race Nation. За медалі в командних та індивідуальних забігах змагались майже 800 учасників. Атлети долали дистанцію з перешкодами. Як це було, бачив Ярема Чуйко. Львів'янин Іван Зань готується до старту на дистанції 5 кілометрів. Для Івана це дебютна гонка нації. Атлет розповідає, що дуже важливо правильно розім'ятися перед виходом на старт. Потрібно, щоб повністю розігріти організм, підготувати
щоб вся нервова система була підготовлена до більш складних дистанцій, які будуть на шляху. Тому розминка – це святе, без розминки ніяк. Це мої перші змагання, я вирішив себе випробувати, побачити, що це таке, подивитися свої можливості. За правилами гонки, учасники не знають маршруту забігу та перешкод. Якщо спортсмен не виконав одну з перешкод, він має виконати 15 або 30 бурбі, тобто штрафних вправ. Житомирянка Вікторія Трипель на фініші пропустилась помилки і виконала 15 бурбі. Але своїм часом дівчина задоволена. Виконала бурбі, там спробувала пройти ще раз, але в будь-якому разі не рекомендую здаватись. По 10-бальній шкалі на 10 з плюсом. Чесно, було дуже круто. Було важко, не змогла подолати рукоход другий. Зірвалися на половинці, але нічого, я не чим працювати. Підтягувати, стягнути, стрибати та повзти. Усього 20 перешкод. Найменша аматорська дистанція – 3 кілометри. Останні метри дистанції долає атлет з Києва Віктор Боринець. Дуже складно, тому що сил вже немає, вже руки відвалюються, вже просто на вольових якостях взагалі долазу. Дистанція пролягає через два парки – високий замок та знесіння. Віктор займається пауерліфтингом. Перешкоди проходились нормально. Дуже цікаво, дуже гарний краєвид зверху. Я одразу зрозумів, що підемо на високий замок, коли приїжджав до Львова. Дуже сподобалось. В Україні гонка націй проводиться від 2015 року і кожного разу в іншому місті. Ярема Чуйко, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. У місті восьмий день триває фестиваль «Львів Моцарт». У ці хвилини у оперному театрі розпочинається симфонічний концерт «Галіціан Стайл». В день там відбувся концерт для дітей «Подорож Моцарта до Праги». Ось як це було. В рамках фестивалю «Львів Моцарт» ми завжди даємо також можливість найменшим слухачам приєднатися до класичної музики, а можливо навіть полюбити і закохатися в класику на все життя. Рубрика називається «Моцарт Кідс». І сьогодні, і завтра відбудуться три концерти в форматі «Моцарт Кідс». Діти не лише стають учасниками якогось дійства, вони музикують, вони навчаються танців, вони навчаються правильно себе поводити десь у таких класичних манерах. Це насправді дивовижний формат, тому що в який спосіб, як не в грі, донести дітям історію Моцарта. Музика класична, вона настільки має великий енергоресурс, що мені здається, що зараз такий час, коли дітки можуть від нуля вже слухати таку музику. Нагадаю, фестиваль класичної музики «Львів Моцарт» розпочався минулої суботи, 3 серпня. Він відбувається на 9 локаціях. Головні – це Львівська опера, філармонія та палац Потоцьких. Цього року тема фестивалю – музика та література. Також він присвячений 300-літтю з дня народження молодшого сина Амадея Моцарта Леопольда і 80-річчю з дня смерті публіциста та письменника Йозефа Рота, який народився в містечку Броди біля Львова. Завтра, 11 серпня, останній день фестивалю. На площі Ринок триває 4-й міжнародний фестиваль українського танцю та культури. На сцені виступають колективи з Канади, Бразилії та України. Завтра фестиваль відбуватиметься у Шевченківському гаю. Ольга Дейнека була на фестивалі, вона продовжить. На площі Ринок сьогодні українські танці танцюють іноземці. Це 4-й міжнародний фестиваль українського танцю і культури. Тут виступають колективи української діаспори з Бразилії та Канади. Всі люди українські танці. Ми так великі енерджі. Чому саме українські танці? Ну, для мене, я по-справді з Тернополя, перед тим, як ми приїхали в Канаду, і мої батьки танцювали в ансамблі танців «Нацбуршанка» в Тернополі.
І коли ми переїхали в Канаду, вони почали свою школу. Це з Івано-Франківська, костюми, і мої батьки допомагають дизайн робити, але всі костюми з України. Українська музика мені дуже подобається, танці і рухи українського танцю дуже подобаються. Засновником фестивалю є хореограф Вінсент Ріс з Канади. Це єдиний такий фестиваль у світі, я би сказав, що нема такого. Дуже багато українських фестивалів танцювальні в Канаді, але це тільки канадійці. А тут ми з'єднуємо українців від цілого світу. Серед учасників є і два колективи з України. Цього року до нас завітало 420 учасників. Вони приїхали, переважно це Канада і Бразилія. З Бразилії є дуже цікавий колектив. Це колектив «Барвінок», який цього року буде святкувати 90 років. Фестиваль триватиме і завтра. У неділю танцювальні колективи виступатимуть у Шевченківському гаю. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Таким цей день бачили кореспонденти ЮА Львів. Важливо для вас інформацію розповідаєте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашій Facebook-сторінці та сайті. Розпочинайте інформаційний день із ЮА Львів у понеділок о 7:30 ранку. Тоді побачимось. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.